Інна, що ти робиш? Я працюю. Так роботи ж немає. Робота є для тих, хто її шукає. Привіт! Мене звуть Інна Корміленко. Я психологиня. І я та, хто вже більше 10 років допомагає людям визначитися з професією. Ми розпочали новий проєкт «Економічна спроможність жінок Херсонщини». І я запрошую тебе. Про що ми будемо розмовляти? Про те, що робота є. Як поводитись з роботодавцем? Як скласти презентабельне резюме, щоб продати свої компетенції? Які професії на сучасному ринку праці і в IT-сфері ти можеш опанувати? Я познайомлю вас з тими, хто заробляє в інтернеті. І для цього не обов'язково вміти кодувати. Існує безліч професій, за якими можна працювати звичайній людині віддалено із дому. Якщо ти вирішила змінити своє життя і почати заробляти, реєструйся до нас в проєкт. І ти потрапиш в ціль.